Провести вибори в Маріуполі до кінця року неможливо. Про це на брифінгу в Києві повідомила координатор громадянської мережі «Опора» Ольга Євазовська. Чому до нового року ми не встигаємо? Тому що, по-перше, буде певний час тривати розслідування. По-друге, парламент повинен зібратися і почати нарешті працювати, так як в зв'язку з виборами він у нас на канікулах. А по-третє, є регламент, який визначає, коли має бути перше читання, друге, коли підписує президент. І в світлі того, що нема політичної волі організовувати вибори в цілому в цих містах, то виглядає, що ніхто не буде з цим поспішати. Ну, це мій прогноз. Тобто він може не справді.